З настанням холодів працівники ДСНС працюють у посиленому режимі. Так, увечері 23 грудня надійшов дзвінок про пожежу в гуртожитку комунального підприємства «Одеськміськелектротранс», що розташовано на вулиці Академіка Корольова, 16/1. За інформацією рятувальників, загоряння трапилося внаслідок короткого замикання. Загиблих та постраждалих немає. Рятувальники вкотре застерігають громадян дбати про належний протипожежний стан власних приміщень та дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті в зимовий період.